ефірі знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас. Це телепрограма «Ваш зірковий час». Нехай Одеса буде знак розпита. Чи ти співаш? Чи танцюриш? Чи музикант? Я тут зможу виступити, він і ти, я. Це телепрограма «Зіронька моя». Доброго дня! Вітаю вас! В ефірі дитячий хіт-парад програми для талановитих дітей та їх батьків. Ми продовжуємо зимовий тур телеконкурсу «Зіронька». Але спочатку познайомитися з членами професійного журі. Народна артистка України, педагог-балетмейстер Одеського театру опери та балету Наталія Баришева. Продюсер, шоумен, телеведучий Олександр Поповиченко. Журналіст, поетеса, завідувачий відділом культури газети «Вечірня Одеса» Тіна Арсенєва. Та керівник відділу реклами і зв'язків з громадськістю Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного Тетяна Орел. Призи для учасників хіт-параду заснували та вручили. Кафе «Молокобар» на Ланжеронівській, 28. Мережа розважальних центрів «Колорито». Магазин дитячого одягу «Андре Танкіс» в торгівельному центрі «Гагарін Плаза». Арт-салон «Ексклюзив» на Пантелеймонівській, 110. Отже, журі представлено. Учасники підготувались. Тоді починаємо! Дитячий хіт-парад! Thank you.
of it. And I don't wanna burn myself, I just had to touch it. And it's so fine, and it's so mine. Hey baby, we don't mind all the watching. Cause if they study close, real close, then I'll learn something. She ain't nothing but a little boozy when she does it. She's so fine tonight. Наш улюблений керівник Ірина Миколаївна Кириленко. Танець ніжний, незвабливий, танець світлий, справді щирий. Танець, в котрім ти і я, відчуваємо звук життя. Хай летить, як птах, мріє з краю в край крилат. Час пливе, вам життя скаже, шлях свій вибирай. Тож, шановні, не лінуйтесь, до вибору життєвого вже зараз готуйтесь. Професії безліч я на світі, але своє обрати як? А ми міркуємо ось так! Дивіться наш виступ і голосуйте за нас! Thank you.
нет слова. Кто тебя выдумал, звездная страна? Снится мне издавна, снится мне она. Конкурсу «Жіронька».
у ній виступили наймолодші артисти Одеси, чарівні лялочки з ансамблю «Карамельки» Діани Анур'євої. Композицію «Морський світанок» в постановці Олени Харченко виконали вихованці танцювального клубу «Dance Life» Олени Хомякової. З міста Теплодар разом зі своїм керівником Іриною Кириленко приїхали ветерани «Зіроньки» зразковий художній колектив «Міленіум». А від будинку культури селища Дачне виступили танцюристи з ансамблю «Імпульс» під керівництвом Олени Шумко. Українські мажоретки з ансамблю «Щастя» Дар'ї Зарецької завершили танцювальну сторінку. А зараз у боротьбу за звання найпопулярніший юний артист Одеси вступають співаки. В ефірі вокальна сторінка зимового туру та конкурсу «Зіронька». Я не хочу спати, книжечки читати, кішка застояти, теж не хочу я. Хочу я співати, кати танцювати, мене не хочу грая. Мене не хочу грая. Я бажаю всім чарівного настрою, відчувати радість кожен день і хочу побажати мирного блакитного неба над головою. Я, Микита Дзят, запрошую вас до сонячної Італії, країни кохання. Слухайте італійську пісню «Grand Amore». Ваш Микита Дзят. Io canzone in profumo dolce della pelle sua e ne voce dentro che mi sta portando dove nasce il sole. Sole sono le parole, ma se vanno scritte tutto più cambiare, senza più timore della voglia urlare questo grande amore. Amore solo. Perché quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando vedo, vedo solo a te. Dimmi perché quando credo, credo solo in te. Giorni miei d'amore.
чистить пора. Вітаю вас! Мене звати Аріна Бєкіна, мені 13 років. Я дуже люблю співати, займаюся вокалом з 5 років. Я співаю сольно, а також в дуеті «Аркадія» і в ансамблі нашої музичної школи номер 6. Я дуже люблю мандрувати і знайомитися з історією, культурою, природою інших країн. Також я полюбляю вивчати англійську та німецьку мову. Отже, в моєму репертуарі багато пісень на англійській мові. Я хочу привітати всіх своїх близьків, родичів, друзів, вчителів, особливо бабусю. Привіт! Я дуже люблю співати веселі пісні, але сьогодні моя пісня – це заклик до всіх людей планети Земля. Не перетворюйте Землю в каміння, бо це ваш дім. Сподіваюсь, вам сподобається моя пісня і чекаю на вашу підтримку в глядацькому голосуванні. Ваша Бєкіна Аріна. And this gun. Oh, sweet people, have you no love for mankind? Must you go on killing just to pass the time? The message is so true, the end is really near. All these feelings take me down.
voy contigo, un, dos, tres. Dime que tú eres malo, malo. Me voy contigo, un, dos, tres. Dime que tú eres malo. Me voy contigo, un, dos, tres. Dime que tú eres malo, malo. Me voy contigo, un, dos, tres. Me gusta malo, que valga bien, que sepa cómo tocar mi piel. Que rezaba la de candela. Ay, me gusta cómo me quema. Me gusta malo. Ефірі дитячий хіт-парад. Ви дивились вокальну сторінку зимового туру телеконкурсу «Зіронька». Змагання на звання найпопулярнішої юної артисти сезону виступили. Ніха Чуха – шестирічна Злата Оніка з продюсерського центру «Бессо», керівник Оксана Нужна Жосан. Соліст вокальної студії Наталії Шишкіної – співак, кіноактор, музикант Микита Дзят. Учениця дитячої музичної школи номер 6 Аріна Бекіна, керівник Катерина Семенова. Та гурт саундтрек зразкової вокальної естрадної студії Біани Цяпиної-Зінчуковської. Голосуйте за юних зірочок в інтернеті за адресою, яка вказана на екрані. Від вас залежить, хто стане переможцем конкурсу глядацьких симпатій. Призи для учасників від параду заснували. Кафе «Молокобар» на Ланжеронівській, 28. Мережа розважальних центрів «Колорито». Магазин дитячого одягу «Андре Танкіс» в торгівельному центрі «Гагарін Плаза». Арт-салон «Ексклюзив» на Пантелеймонівській, 110. А зараз дивіться нашу традиційну рубрику «Музичні новини». В ефірі «Музичні новини». Познайомтесь з афішею одеських театрів для дітей. Одеський театр юного глядача імені Юрія Олеші. У суботу, 16 лютого, о 12 годині, чарівна історія з щасливим кінцем «Королівна Пірліпат» за казкою Гофмана «Лоскунчик і мишачий король». Режисер-постановник Анатолій Гарбатий. У неділю, 17 лютого, о 12 годині, українська народна казка «Івасик та Лесик». В дію включаються нові герої – Забудько Незнайко, дівчинка Орися, осліплена чарами змаючки, її батько Коваль Кирило і навіть Золота Рибка. Тому казка набуває нових поворотів. Дуже цікаво. Треба обов'язково побувати на виставі. Пішли? Пішли. У суботу, 23 лютого, о 12 годині, в театрі юного глядача музична казка на дві дії «Валяти дурня» не забороняється. Автор казки Ксенія Драгунська нагадує всім дорослим, що і вони були дітьми. Ось так. А то кажуть, те не можна, це не можна, на цій виставі все можна. У неділю, 24 лютого, о 12 годині, казкова мелодрама на дві дії «Всі миші люблять сир». Справжнісінька історія Ромео і Джульєтти, тільки мишачих. Але ця історія не може закінчитися погано, тому що всі миші однаково бояться котів і люблять сир. Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного. У середу, 20 лютого, о 18.30, мюзикл на дві дії «Алеї паруса» про кохання і вірність за повістю Олександра Гріна. Музика, пісні, танці з'єднані воєдино, як морський прибій, режисер-постановник і балетмейстер Максим Булгаков. В суботу, 23 лютого, о 11 годині, мюзикл для дітей та батьків за мотивами російської народної казки «Царівна лягушка». Ця казка перемогла в конкурсі на кращий дитячий мюзикл. Автор музики і лібретто Людмила Фадєєва-Москальова. Режисер Денис Костирко, балетмейстер Алла Рубіна. Любі діти, не забувайте водити своїх батьків до театрів. Там дуже цікаво.
Ви дивились нашу постійну рубрику «Музичні новини». Ну а на сьогодні це все. Ми, Марго, Надія та Вітя розстаємося з вами, але ненадовго. До зустрічі в цей же час на цьому ж каналі в програмі для талановитих дітей та їх батьків. Зіронька! Пока! Програма «Зіронька» вітає всіх малят. В ефірі знову наш дитячий хіт-парад. У ньому участь може взяти кожен з вас. Це телепрограма «Пар Зірковича». Нехай Одеса буде знак про твій талант. Чи ти співав? Чи танцюриш? Чи музик?